Вот 50 на 50. Да. Ага. Да? 50. Да, 50 на 50. На сьогоднішній день ситуація дуже складна. Я розумію, чому. Да. У нас є... Вчора, наприклад, у мене були представники Опішнянської там, сільської ради, да? І представники населення, так, звичайно, да. Тобто вашого населення, які тобто ратують за те, щоб їх приєднав до Опішнянської. Ми пояснювали про те, що, по-перше, у вас був час, ми це кожного разу кажемо, на добровільне об'єднання. Чому ви не об'єдналися? Чому ви не пішли добровільно до Опішні? Да? Все вірно. Після того виносяться у лютому місяці 2020 року якісь рішення приймаються. До речі, вони дійсно якісь некоректні, як пояснив голова Зіньківської міської ради. Да? І більш того, час на добровільне об'єднання вже сплив.